Сегодня мы распеваем для вас некоторые встреченские песен, масленичную и весновые. Две весновые песни. Можна з этих песен, для этой работы, их будем очень рады, когда вы нас научитесь, и мы сможем приспешить приход весны в сьогоднішньому нашому сумісному караводі. Але спочатку ми для вас співаємо три встреченських пісні, встречені в календарному святі, яке святкується лютом, в католицькому календарі 2 лютого, по православному 15 лютого, і основні це посади, встречення ми з літом. Тобто не літо, а там час, коли зима з літом спускається, і зима спробує відстояти свої права, а він добре отримовується, звичайно. У нас вогня
святкували на Полдні, на Полесі. А зараз ми вам поспіваємо одну масленичну пісню. Так ось маслениця в Білорусі найбільш розповсюджена на Усходній Білорусі. І ось ця пісня, вона записана на Могилевській області.